Та, українською мовою про вітряна тривога, то буде літературне читання? Максим, її не буде. Так, будь ласка. Отже, переходимо Ні. з вами до нашої роботи. Ми продовжуємо працювати над розділом слово. Так, будь ласка, і на минулому році ми з вами розбирали фразеологізми. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися із застарілими словами, тобто що це такі застарілі слова і як їх ми будемо розпізнавати. Все, уже починаємо наш урок і хочу почати його з перевірки домашньої роботи. Вам потрібно було виконати вправу 5. У вправі 5 вам потрібно було до фразеологізмів дібрати відповідні пояснення. Так, будь ласка, Антоніми. давайте зараз з вами перевіримо. Діма Березуцький, будь ласка, перше, у нас з вами зараз я хвилинку відкрию підручничок. Підручничок. Отже, у нас є з вами перший фразеологізм. Теревені правити. Що це означає? Це швидко. Ой, Розмовляти. це говорити, а Мовчати. антонім це мовчати. Це мовчати, правильно. Вбивати клин. А синонім Вбивати говорити. Чморити. Миритися. Сварити, чморити. Вбивати Мирити? клин. Це що, сваритися? Я не А зрозуміла. протилежне слово? Антонім. Миритися. Антонім. Заречку. Як Я бджіл прошу у... вибачення. Чого ти кричиш? Ну, дивися, я зараз розмовляю з Дімою. Я запитала в нього, чого ти викрикуєш, Максим? Матвій Дорошенко, як бджіл у вулику. Будь ласка, як бджіл у вулику. Що означає як бджіл у вулику? Мало. Мало. Так, це означає, але протилежне слово. Як бджіл у вулику, це багато, а антонім Мало, тут много. Много. мало. Аж горить під руками. Будь ласка, Злата Свистун. Повільно. А, швидко, так, Повільно ще і більш швидко. швидко. Давід Коршаков, намотати на вус. Тобто я мотаю собі на вус. Я що роблю? Забуваю. Ні, я Так. навпаки, мотаю на вус. Я запам'ятовую, а протилежне слово Забуду. забувати. Добре, давайте зараз переглянемо невеличке відео і пригадаємо, спробуємо впізнати фразеологізми за нашими малюночками. Гра, відгадай фразеологізм за малюнком. Що це значить? Крокодили Крокодилі сльози. сльози. Що це означає? Не Горькі сльози, справжні дитині сльози, сльози. плакати або тобто говорять крокодилячі сльози, по-іншому це котяться по щоках його крокодилячі сльози за бідними дітками, немовлятками, а насправді він бачить за такими дітками 300 десятин землі. Тобто не справжність якась, так? Якась, ну, якби кажучи, вибачте, цей, якась, начебто, як, ну, о, ну, як завжди, почекайте. От якась несправжність, якась, ну, знаєте, одначе, як нещирість, от, точніше пояснення отак, нещирість. Вибачте, заново включилося. Так, зараз воно пролистується. Крокодильчі сльози. Земні Так. крокодили. Так, це не справжні або не щирі, по-іншому ми можемо сказати. Так, дивлячись далі. Так, наступне дивимося, що це таке? Я кіт наплакав, говорять, я кіт наплакав. Тобто, що це? Дуже мало. Алло? Одне. Так, дивіться, і пояснення, так? Отже, дивимося далі. Писати, як курка лапою, кажуть, так? Є такий фразеологізм. Некрасиво Тобто писати. негарно, так? Негарно. О, як півкласу, да, в мене.
незграбно, неакуратно виконувати щось або писати. Так, дивимося ще. Оце книжки, а оце я так пишу. Дивись, як гарно, як курка лапою. Ось таке, якби кажучи, порівняння. Є ще такий фразеологізм. Так, заноса що робити? Водити. Заноса водити. Фразеологізм це означає, ну, наприклад, обманювати, може там, або говорити неправду, вводити в оману. Так, о, то негарно водити за ніс своїх приятелів. Звичайно, це неправда. Так, отже, ось такими декількома фразеологізмами ми ще з вами познайомилися. Яна Будь ласка, Сергіївна. а сьогодні ми починаємо працювати із застарілими словами. Хто, будь ласка, кликав мене? А ми будемо ці от загадки перевіряти, які в домашній роботі нам задали? Будемо, я говорила, щоб ви готували декілька фразеологізмів, так, самостійно, і ви будете їх називати, ми будемо відгадувати. Ну, тому підняли, будь ласка, руку. Давайте спочатку запишемо число. Класна робота. Будь ласка, 7 листопада, класна робота. І пропишемо, будь ласка, елементи, склади вихванова. Вихований і буквосполучення ввічливий. Будь ласка, пропишемо і підніміть ручку, хто підготував додаткові фразеологізми, які хоче зараз зачитати, щоб ми з вами їх обговорили і впізнали. Ну, я зрозуміла, це Діма. Ще хто готував? Давід Коршаков, Єгор. Що, три учні тільки готували? Ну, три, то й так, Єгор, будь ласка, давай свої фразеологізми. Тільки ти називаєш сам фразеологізм, а пояснюємо ми. Добре? Добре, водити вокруг пальця. Водити навкруги пальців? Обдурити, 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 це обдурити. обманювати, мабуть, так. Ще є? Так, Давид Коршаков, будь ласка. Підсунути свиню. Підсунути свиню. Ану, давайте подумаємо, що це означає. Ох, ти мені підсунув свиню. Какую-то подлянку. Зробити якусь, ну, щось не, ну, так, якусь пакость зробити. Правильно, Рінат, молодець. Давай, Давід, ще. Душі не чути. Ану, ще раз. Душі не чути. Тиші не чути, так, тобто, ну, як говорять, ой, вона в тобі душі не ча, ну, не чаяла, так, або не От чула. сильно любити. Ну, там сильно любити, сильно цінувати, ну, в такому плані. Так, Давід, молодець, дякую, ще. Дивитися вовком. Дивитися вовком, так? Ну, дивитися вовком, це як? Ну? Ну так, типу, Ну, зло це дивитися бути на на чеку все чоловіка. время. Ну, дивитися вовком, так, це начебто якби чекати чогось Тривога. поганого завжди, правильно? Бути завжди, ну, як ото, на чеку, я не пам'ятаю, як правильно. Ну, Давид, правильно ми говоримо? Ні, це Чи на дивитися? серйозі. Приязне. Що-що? Це дивитися на приязне. Ну, дивитися неприязно, можливо, і так. Добре, дякую, дякую. Давай, Діма Березуцький, свої фразеологізми. Щас. Мов муха в окріпі. Мов муха в окропі. Так, а ну давай. Борсаєшся, як муха в окропі, да? Метушитися. Метушитися, так, це щось робити, щось там швидко-швидко метушитися, дуже швидко щось робити. Так, далі. Зачепити за живе. Зачепити за живе. Ану, будь ласка. Ні. Це як начебто що зробити? Образити. Образити, правильно, це якби Дуже начебто сильно образити. дуже сильно Вразити. образити. Так, далі, Діма, ще. Кіт наплакав. Ну, кіт наплакав, це Мало. дуже мало. Дякую, Діма. Саша Штамбур теж готував фразеологізми?
Так. Давай, Сашуня, читай. Так. Ну, звісно, я сам придумав. Давай. Як риба в борщу. Як риба в борщі. Так, а що ж може це значити? Вона медленна. Не надо, не надо. А ну, Саша, ну раз придумав, пояснюю, як риба в воді, я знаю. Неудобно їй рибі в борщу А класти, рибі удобно. незручно у борщі, правильно, в воді зручно, Рибі а в воді незручно, зручно а в воді в зручно, а... усі риби Так, ну давай, зручно. Саша, ще, якщо є. Ваша Є ще улана щось? пицца готується з риби, а борщ з м'ясом Напевно, вже ні. Немає. Так, все, більше ні в кого немає фразеологізмів додаткових. Немає. Так, добре. Ну що ж, ми продовжуємо з вами працювати, і сьогодні ми працюємо з вами застарілими словами. Скажіть, а чи можуть? Ну, ми знаємо з вами, що коли людина стає дорослішою, так, вона росте, розвивається, старішає, люди можуть старішати. А чи слова можуть ставати старими? Ні. Ні. А я кажу, що можуть. Так. А Можуть. я Це коли ти, кажу. допустимо, тобі давно сказали щось, і тобі це подобалося, а потім в будущем ти це вспомнив, і у тебе як? Ностальгія, що ли? Ні, діти, не ностальгія, тому що ви Слова? знаєте, що за часів козацтва почало існування нашої держави, почалося, так, відстоювання наших прав. І дуже-дуже багато, ну дивіться, ми коли почало з'являтися людство, коли почали з'являтися перші поселення, то, звичайно, свої вислови, свої фрази, свої твердження були ну, зовсім інші. А на сьогоднішній день, ось, наприклад, деякі слова отримали своє оновлення, тобто і звучать вони по-новому. Є такі слова, які є застарілими, тобто ті слова, які вже ми з вами не використовуємо в нашій вимові. Що Льоша хоче сказати? Старі слова це моїми словами, що це якісь слова, які придумали давні люди, Ну, козаки, не європейці. придумали, а які ну, в своїй вимові що ну, використовували, так? І раніше вимовляли по-іншому. На сьогоднішній день ці слова вони вже звучать зовсім по-іншому. Добре, будь ласка, давайте зараз приглянемо невеличкий відеоролик. Я знайшла про застарілі слова. Ви зараз зрозумієте трішечки, що це. Але, звичайно, цей відеоролик був присвячений до Дня українського козацтва, але воно в нас було нещодавно, тому я думаю, ми його переглянемо. Почекай. Мої вітання усім, хто ще мене пам'ятає. Пан Балакун повертається. Тому, у кого ще не зникло бажання дізнаватися більше про особливості та цікавинки української мови, обов'язково доєднуйтесь до наших зустрічей. Оскільки сьогодні ми побачились напередодні такого визначного свята, як День козацтва, то не можемо не згадати цих славних українських воїнів. Одразу ж виникають запитання, а як розмовляли козаки у ті далекі часи? Чи відрізнялася їхня мова від нашої сучасної? Козаки були саме тими Злата. людьми, які дуже вплинули на розвиток та поширення української мови. Але в їхні часи існували слова, яких ми навіть ніколи не чули і точно не вживаємо у повсякденному житті. Вони називаються застарілими. Деякі з них мають відповідники в сучасному мовленні. Тобто ті предмети, які козаки називали якоюсь певною назвою, тепер мають інші імена, удосконалені. Наприклад, у давні часи вірші писали піїти. Хто це? Дуже просто. Це поети. А от перекладав тексти толмач, тобто перекладач. Губи раніше називали устами. А людина, що ловила рибу, мала назву рибар, а не рибал, як ми зараз називаємо. Також у час козацтва існували такі слова, яких зараз в нашому мовленні ми не використовуємо зовсім.
А все тому, що таких предметів чи речей більше немає у нашому вжитку. Наприклад, бунчук – символ влади, який отримував лише гетьман. Жупан – старовинний верхній теплий одяг. Вівериця – найдрібніша грошова одиниця. Сергіївна. Обеняк – довгий і широкий чоловічий верхній одяг. Цікаво, чи знали ви про це все раніше? Я пропоную усім бажаючим спробувати самостійно знайти в словниках чи навіть художніх творах про козацьку добу хоча б по одному застарілому слову і в коментарях під відео написати, що ж воно означає. Таким чином ми дізнаємось і запам'ятаємо більше таких незвичайних слів. Адже наша сила та знання в єдності. Так, будь ласка, отже, ми почули, що за часів українського козацтва почали з'являтися застарілі слова, тому що ми побачили, що навіть той самий поет, який сьогодні в нас пише вірші, за часів козацтва це були пієти. Хто б міг це подумати, так? Толмач – це людина, яка перекладає твори, це перекладач, так, по-нашому, яка перекладає твори на різні мови різних країн світу. Будь ласка, що Максим хотів? Робили монетки в ломбарді дуже схожі, як на ці. Так, ну, добре. Будь ласка, отже, недарма ми переглянули з вами відеоролик про козаків, тому що наші козаки у нас зараз будуть переважати і в правій один на сторіночці 46. Тому, будь ласка, відкриваємо. Алло? Так, будь ласка, отже, сторіночка нашого підручничка. Будь ласка, вправа один. Все, будь ласка, продовжуємо. Прошу вибачення. Андрюша, ти можеш Так, будь ласка, переходимо до роботи. Вправа 1 на сторіночці, будь ласка, 46. Отже, подивіться, будь ласка, що нам потрібно. Нам пропонують прочитати фрагмент тексту і знайти в цьому тексті, будь ласка, якщо тут є застарілі або, по-іншому ми назвемо, незрозумілі для нас слова. Андрюша, починаємо читати. Козацьке військо було добре забезпечене. Перевершуючи усьому зрішення української армії, учасники називали його комуністом. А козацький піхотинець мав мати кілька рушниць, а кіннотник кілька пістолетів. Є історичні відомості. Хто це йорзається, сидить? Про те, що використовували запалювальні ракети ще на початку Ой, Боже, ще на початку якого? 16 століття, хай Бог милує. XVI, хай Бог милує, хоч би не цей, сказав Ян Стріна, я не знаю, як читати. Далі, далі. Під час розкопок на місці Берестецької битви 1651 року виявлено майже всі види ручної вогнепальної зброї, мушкети, аркебузи, карабіни, бандолети, пістолі. Знайдено також сагайдак,
зі стрілами. Знайдено також сагайдак зі стрілами. Отже, подивіться, будь ласка, ми з вами тільки що прочитали невеличкий текстик, так, про козацьке військо, яке було дуже-дуже добре забезпечене зброєю і, ну, як би кажучи, ну, і в сучасності його називали вогнистим або рушничим. Мав кілька рушниць, а кіннотник кілька пістолів. Так, також сказано, що виявлено майже всі види ручної вогнепальної зброї. Це види зброї мушкет, аркебузи, карабіни, бандолети, пістолі. Також знайдено сагайдак зі стрілами. Скажіть мені, будь ласка, які тут слова вам невідомі? Сагайдак. Гайдак. Давайте зараз з вами їх назвемо. Отже, будь ласка. Рушничним. Це гайдак. Ну, рушник. Пістоли. Так, далі. Вогнистим. Це гайдак. Похотинець. Піхотинець. Ну, піхота – це ті, що йдуть піше стріляти або винищувати. А, поняв. Так, їх свої. Пістолі, пістолети. Ти не знаєш, що таке пістоль? Так, далі, що таке, будь ласка, мушкети, бандолети, аркебузи, карабіни, бандолети, так? Добре, будь ласка, отже. Сагайдак. Сагайдак зі стрілами, добре, будь ласка. Ну, давайте зараз з вами запишемо вправа один. І, будь ласка, зараз з вами спробуємо пояснити ось оці, будь ласка, застарілі слова, які ми з вами погано знаємо. Отже, перше слово у нас з вами яке? Рушничним. Рушничий, так, рушничий. Ну, дивіться, називали, армія перевищувала, так, козацьке військо було добре забезпечене вогнепальною зброєю, перевищуючи в цьому західноєвропейські армії. Сучасники називали ось цю армію, козацьке військо, вогнистим, тому що в нього було багато вогню, або рушничим. Яким це? От давайте подумаємо. Вогнистим. Рушничий, від якого слова йде? Від рушниця. Що таке рушниця? Це зброя. Рушниця – це зброя. А рушничим військом, тобто яким? По-іншому ми можемо сказати. Озброєним військом. Озброєним військом. Правильно, Рінат. Будь ласка, давайте зараз з вами запишемо. Рушничий. Це озброєний. Ну, по-іншому ми можемо пояснити. Так. Так, далі. Кіннотник. Хто такий кіннотник? Ну, давайте подумаємо. А кіннотник – кілька пістолів. Тобто, що у нас відомо? Козацький піхотинець міг мати кілька рушниць. А кіннотник – це хто? Кіннотник. Це на коня. Кін. Тобто, це кіннотник – це що? Кінний вояка. Тобто, вояка на коні. Можемо так пояснити, так? Кінний вояк. Ну, вояка. Або кінний воїн, тобто той, хто їде на коні. Я написала вояка на коні. Вояка на коні. Далі. Мушкети. Це такі пістолети, вроді. Мушкети. Ну, правильно, це зброя. Але це ручна вогнепальна зброя. Це ручна вогнепальна зброя. Це ручна вогнепальна зброя. Все. Далі, аркебузи, на вашу думку. Ну, дуже важке слово. Ну, це теж зброя, це також ручна вогнепальна зброя. Аркебузи, так, це також ручна, вибачте, вогнепальна зброя.
Далі. Бандолети. Бандолети. Ну, теж пістолети. Це зброя. Але яка це зброя? Ручна? Ручна. Це коротка, гладкоствольна рушниця. Чи що? Військова. Ні, ну це однозначно, що це все військова зброя. Але пояснення. Бандолет – це коротка, гладкоствольна рушниця. Пояснення. Бандолет – це коротка, гладкоствольна рушниця. Ще раз. Це коротка, гладкоствольна рушниця. Все. І сагайдак зі стрілами. Ну, а сагайдак зі стрілами, от давайте подумаємо. Це що? Лук. Правильно, це лук. А точніше, це що? Набір. Для арбалет, лукника, арбалет, арбалет. Ні, не арбалет. Це правильно ви говорите. Це набір на повну сагайдак. Це у нас з вами назва повного набору для лучника. Так, це лук разом зі шкіряною сумкою або дерев'яним фуцляром зі стрілами. Сагайдак назва? Зі стрілами, лук разом зі шкіряною або дерев'яним фуцляром зі стрілами. Це лук разом зі шкіряним футляром або дерев'яним футляром зі стрілами. Нічого важкого немає. Отже, подивіться. Це. Ось ті слова, які ми тільки що з вами записали, це є застарілі слова. Вони вийшли або виходять з ужитку, тому що деякі слова, які ми тільки що записали, ми їх в нашій вимові не вимовляємо. Це трапляється тому, що зникають предмети і поняття, які ці слова називають, або їх витіснили з активного вжитку інші слова. Наприклад, от ми ж не чуємо в нашій вимові, що наші воїни користуються мушкетами, аркебузами, бандолетами, правильно? Тому що вони вже зовсім по-іншому називаються. Тобто вони вийшли із активного вжитку і отримали зовсім інші оновлені слова. Тобто, іще раз, застарілі слова – це ті слова, які виходять із вжитку. Так? Це трапляється тому, що зникають предмети, так? І поняття, які називають ці слова. Отже, це правило є в нашому підручничку, а ми, будь ласка, записуємо з вами вправа 2. Нам потрібно з вами прочитати загадку Дмитра Білоуса і подумати, про які слова тут йдеться, і відповідь свою обґрунтувати. Отже, словники, занесеними вчасно, а вживають нас уже не часто. Відробили вік свій, відслужили, ми у рідній мові старожили. Та коли про давнину розмова, кращого, ніж ми, не знайдеш слова. Скажіть, будь ласка, про що йде мова в цьому віршику? Красна книга, куди занесені... Ну, правильно, в червону книгу ми, звичайно, слова не заносимо, але ми заносимо у відповідні словники, так, застарілих слів, слова. Але, подивіться, занесено у словники, так? Словники занесені ми вчасно, а вживають нас уже не часто. Відробили вік свій, відслужили, ми у мові рідній старожили. Та коли про давнину розмова, кращого, ніж ми, не знайдеш слова. Скажіть мені, будь ласка, про які тут ідуть слова? Правильно, тут йдеться мова про застарілі слова. А як про ці застарілі слова, як ці застарілі слова називаються у цьому віршику? Як називаються застарілі слова в цьому віршику по-іншому? Старожили. Старожили, правильно, старожили. І, будь ласка, є у нас таке слово давнина, давнину. Та коли про давнину розмова,
кращого, ніж ми не знайдеш слова. Отже, зараз наше завданнячко – пояснити, як ми розуміємо значення слів «старожили» і «давнина». Отже, що таке «старожили»? Будь ласка, хто? От давайте спробуємо. Давайте спробуємо пояснити, що таке «старожили» на вашу думку. Старожили – це люди, які довго жили. Це той, правильно, старожили, тире той, хто, Максим сказав, так, багато. Довго, багато живе. Років живе в якомусь небудь, ну, взагалі, це той, хто давно, дуже багато років живе, але... конкретніше, в якому-небудь місці може бути. Той, хто довго живе. Можна і просто написати «це той, хто довго живе», тому що таких людей також називають старожилами. Так. Далі, друге слово – давнина. Як ви розумієте, що таке давнина? Давно. Давні люди. Ну, чому давні люди? Тут не іменно йдуть про давні люди. Це ще давно минулі що? Часи. Давнина – це давно минулі часи. Тобто часи, які вже давно минули. Це. І це все? Все. Так, це все часи, які давно вже в нас минули. Добре, будь ласка, записуємо вправа 3. З поданих слів виписати лише застарілі слова та з'ясувати значення незрозумілих слів за словничком. Давайте спочатку прочитаємо ці слова. Максим, читай ці слова. Зарецький чи? Зарецький. Телевізор, кольчуга, стіл, пальто, жупан, мушкет, пістолет, війт, депутат, чумак, жорна, піаніно, веретено, олівець. Отже, які в нас тут слова? Вам не зрозуміло. Кольчуга, війт. Кольчуга, віт, чумак, жорна, віт. Мушкет ми вже знаємо, що таке, так? Віт, чумак, жорна і веретено. Жорна і веретено, веретено. Будь ласка, Андрюша, що таке кольчуга? Кольчуга – це стародавня броня. Правильно, це стародавня броня. Жупан, хто запам'ятав, що це таке? У нас було це старовинний одяг. Який? Теплий. Верхній теплий одяг. Теплий. Так, дивіться, ми вже це знаємо. Мушкет, що це таке? Це пістолет такий. Ну, ми пам'ятаємо. Ручна вогне. Пальна зброя. Так, ну давайте запишемо ті, яких у нас іще немає. Отже, війт. Що таке війт? Як ви думаєте? Це вітер. Ні. Віт, діти, це керівник місцевого самоврядування. Так. А, ну, типа як депутат? Віт, так. Пишу. Це керівник місцевого самоврядування. Так, точніше, управління може бути. Так, управління. І від, ну, він був за часів в середньовічній Німеччині, Литовському князівстві, Польщі та Україні. Тобто це визначення дуже-дуже давні, ще до давніх часів. Тільки від з однією буквою ти, ніхто мені не говорить. Так, далі, далі, хто у нас іде? Жорна, жорна, так? А що таке чумак? Хто мені скаже, що таке чумак? А, ні, це не соус такий. Що таке чумак? Фірма майонеза. Ну, класно, це фірма майонеза. Але чумак, так? По-іншому це є чумацтво, чумакування,
Це купецький або торговельний бізнеський промисел українців. Так, це ну, чумацтво, так, або по-іншому, що означає слово чумак? Це історична українська назва торговця стіллю. Це людина, пишемо, це торговець стіллю. Раніше то людина, яка торгувала стіллю, називалася чумаком. Так, далі, наступне слово, пояснення, яке у нас? Жорна. Жорна. Отже, жорна – це плескуватий круглий камінь, призначений для лущення і розмелювання зерна та інших твердих предметів. Отже, що це ми можемо сказати? Це круглий твердий камінь. Це круглий камінь. Для чого? Для лущення і розмелювання зерна та інших твердих предметів. Та інших твердих предметів записала. Це Сергіївна. Так. На малюнку дівчинка посередині. Повітряна тривога. Так, шановні, повітряна тривога. Швиденько слухаємо мене уважно. На цьому ми зараз запис наших закінчуємо. Ваше домашнє завдання. Вам потрібно буде виконати вправу п'яту. З довідки дібрати пояснення, тобто сторіночка 47, вправа 5. Зрозуміло? Зараз я до неї пролистаю. А це домашнє завдання? Так, це буде домашнє завдання, вправа 5. І повторити, що таке застарілі слова, що таке фразеологізми. На цьому, будь ласка, наші уроки закінчуються. Вибачте, вже не буде, тому що мені треба до школи на першу годину бути. Тому на цьому у нас все літературне читання переноситься, значить, на наступний урок. Зрозуміло? Сьогодні 3 уроки. Зараз кину, будь ласка, іще трудове навчання. Все, до зустрічі, переходьте в укриття. Добре, добре. Давайте.